Зараз маємо змогу поговорити зі штабом партії Юлії Тимошенко і самою лідеркою цієї політсили. Слово моїй колезі Катерині Лисенко. Так, Олексію, вітаю ще раз. Декілька хвилин тому тут закінчилася прес-конференція у партії «Батьківщина». Всією командою привітала команду Зеленського з перемогою, з тим, що вони, очевидно, будуть формувати коаліцію. І «Батьківщина» вийшла зі словами, що їх партія зможе впливати на життя країни у парламенті. Власне, зараз всі питання можемо поставити Юлії Тимошенко. Пані Юлія, чи готові ви, чи очікували ви, що буде такий результат, чи погоджуєтеся, як ви його оцінюєте? Ну, ви добре знаєте, що за соціологічними опитуваннями ці результати попередньо були відомі. Кожна партія приблизно знала, який результат вона отримає на виборах. Але сьогодні треба констатувати, що абсолютну перемогу отримав президент країни Володимир Зеленський разом з партією «Слуга народу». І вони будуть мати найбільшу визначальну фракцію в Верховній Раді. І саме вони будуть приймати рішення, яку коаліцію формувати, з ким формувати, яку стратегію обирати, як формувати уряд, кого призначати прем'єр-міністром. По суті, сьогодні вся повнота влади без будь-яких виключень перейшла в руки Володимира Зеленського, президента України. Ми хочемо їх привітати з такою досить вражаючою перемогою. І безумовно, ми хочемо побажати і президенту України, і його команді успішної роботи. Тому що успішна робота потрібна не лише президенту, вона потрібна Україні і вона потрібна кожному українцю. Ваша партія готова бути в коаліції? З якими політичними силами ви готові об'єднуватися та на базі яких ідей? Я просто ще раз хочу сказати, що тільки президент країни Володимир Зеленський зараз буде визначати, яка у нього буде коаліція, чи не буде коаліції взагалі. Можливо, він добере до своєї фракції просто мажоритарних депутатів, які переможуть на мажоритарних округах. І тому партія «Батьківщина», навіть якщо вона прийшла в парламент, вона не зможе впливати на формування коаліції. Це буде виключно рішення президента України Володимира Зеленського. Але в той же час ми не один раз говорили, що наша команда єдина, і це є правда, і ви в цьому зможете переконатися, має стратегічний покроковий план, як відроджувати країну. І ми, будемо ми в коаліції чи не будемо, ми будемо всіми своїми силами допомагати президенту, його команді не втратити ці 5 років наступних і не розчарувати людей. Ви знаєте, що наша позиція – це діяти буквально з перших днів після підведення результатів голосування по парламентським виборам. Треба діяти, тому що люди так втомилися, вони вже не хочуть нічого чекати, вони хочуть результату негайно. І ми готові в цьому допомагати, де б ми не були.